вибрали напрямок, перше, культурна спадщина тему. І за 5 днів ми перше відвідали Берлін 2 тижні, як я вже сказав, а друга наша подорож тривала 5 днів. Ми відвідали 5 різних міст. Максимально насичена була така от дійсно галопом по Європах. Ми хотіли торкнутися найбільш цікавого в сфері архітектури, в першу чергу, і збереження культурної спадщини. Попри це, звичайно, головна тема, яку сьогодні би хотілося б підняти і побачити, це те, як німці взагалі організовують ставлення до культури, до культурної спадщини, як вони це фінансують і, власне, напевно, як вони це пропагують, популяризують, роблять промоцію, як зараз говорити модно, да, своїм пам'яткам. Ну, власне, почну я так по місцям, де ми були, але буду перескакувати, тому що будуть вклинюватись певні теми, на які я більше зупиню свою увагу, для того, щоб презентувати певні частини своєї розповіді. І по ходу будемо бачити. Ще хочу сказати, що якщо хтось з вас володіє англійською мовою, зараз починається якраз спецкурс для менеджерів культури, організований Європейським університетом. Я зараз не можу назвати його назву, просто не пам'ятаю. Онлайн дистанційний курс, який буде передбачати кількамісячне навчання і отримання спеціального сертифікату по цій темі. Навчання починається 19 лютого. Тому, кому цікаво, хто володіє на базовому рівні хоча б англійською мовою, я можу скинути силочку і потім переслати, якщо, ну, я думаю, що тут важливо, щоб ми могли також і підвищити свій рівень освіченості. Отже, початок Берліну. Берлін, назву для цього міста, побувавши вже там вдруге, це було от, власне, протягом короткого часу, буквально 2-3 місяців, можу сказати так, гроші з повітря. Чому? Берлін, як ви знаєте, в часи Другої світової війни на 96% був зруйнований. І фактично після цього був відновлений, і те, що ви бачите на фотографіях, те єдине, що залишилось фактично в Берліні неушкодженим або побудованим вже після Другої світової війни. Фактично німці навчилися так ставитися до своєї історії, що робити з неї фактично кошти, гроші. І ви, приїхавши в Берлін, обов'язково там зустрінетесь з тисячами уламками Берлінської стіни. Невідомо, чи вони там дійсно вже цієї Берлінської стіни, от, але вони її торгують, і сьогодні це є безперечно такий бренд Берліна, бренд Німеччини. Це болюча, дуже болюча сторінка історії для німців. Якщо ми з вами почнемо спілкуватись, німець кожен скаже, що це історія його родини, історія його сім'ї, народу, яка була розділена свій час. Да? А якраз ми приїхали, коли святкувалося 25-річчя падіння Берлінської стіни. І ось, власне, щодо цього вони вміють дійсно зробити гроші з нічого. От і декілька найцікавіших речей я би хотів розказати, тому що загальні речі ви зможете почитати, подивитися в інтернеті, в фільмах і прочее, а от найцікавіше. У нас в області є багато підземель, ми це знаємо. Да? Вони в фортецях є також підземні частини. Значить, в Німці громадська організація Російського общества для дослідження документації підземельних строєнь уклала договір з так званим, значить, метро, да, УБАН називається в Німеччині. І вони постійно, цілий круглий рік влаштовують такі екскурсії в берлинські підземелля. От, називається оце, ну, хто по-німецьки читає, може прочитати, я не володію німецькою, лише англійською, тому не буду ламати свій язик. Вони пропонують цілий ряд екскурсій про підземелля. Вони зробили, ну, ми були на цій екскурсії, тому що моя колега дізналася, що це дуже цікаво, от, і ми вже обов'язково хотіли побувати там. Значить, вартість екскурсії, скажу сразу, десь приблизно порядка 10-15 євро. От, це така пристойна ціна. Порівняйте, наприклад, що така сама ціна – це відвідання одного з найцікавіших замків Європи і світу, напевно. Це наш Нойшванштайн, відомий замок, який Уолт Дісней використав своєму, своїх, якби, заставки до своїх мультфільмів. Також ціна 12 євро. Тобто на підземеллях, де мережа комунікацій, закинутих шахт, просто проходів, вони почали робити гроші і почали робити промоцію.
Причому групи дуже маленькі, по 14, максимум 14 чоловік, вони проводять цілий ряд екскурсій. От. Ну, наприклад, це от наслідок руйнувань під час фортифікаційних споруд під час Другої світової війни. Це заставка, там на початку була отут, я скину цю презентацію, кожен з вас може її подивитися, якщо буде цікаво. Я всюди використав офіційні сайти, щоб можна було подивитися, якщо хтось хоче більш глибоко подивитися цю тему. Так ось, підземелля, зруйновані, це зруйновані довготривалі укриття, бункери, які фактично були нікому не цікаві, вони зробили з них туристичний об'єкт. Це окрема екскурсія, займає тривалістю 90 хвилин і платите за неї 12 євро. Вражень якихось особливих немає, але фактично, коли вам розказують, от тут було те, там було все, ти виходиш повний просто вражень, що ти побачив підземний Берлін. Я думаю, що кожен з нас зможе відкрити колись підземну Хмельниччину також і Поділля. Далі, досвід бомбардування Другої світової війни, значить, очима цивільного населення, через погляд цивільного населення. Також шлях, який показують вам довгими коридорами, значить, різними гілками метро, які не працюють. Фактично також роблячи, тут я от вважаю, от питання і об'єкт туристичний, об'єкт культурний, да, фактично з нічого. Значить, метро і бункери холодної війни. Тобто вони не беруть таку дальню навіть історію. Буквально нещодавна історія, 30, 40, 50 років тому, бункери, які там залишилися, це не все в одному місці, це в різних містах Берліна, але одна громадська організація під егідою проводить ці всі екскурсії. От. І ну, знаменита, звичайна тема, да, під Берлінською стіною, фактично, як історія копали проходи в час, коли була, існувала Берлінська стіна. Також це велика окрема історія. Ну, дуже цікаво, був документальний фільм по Інтеру декілька місяців тому, називається «Стіна». Хто не бачив, подивіться, надзвичайно цікава сторінка німецької, ну і взагалі світової історії, особливо зараз, коли говорять про, порівнюють, скажімо, да, Україну Східно-Західну з об'єднанням Німеччини того часу. Мюнхен. Тут я трошки вклинив тему Мюнхена. Про Мюнхен нічого не скажу багато, тому що Мюнхен – це бізнес-центр. Єдине, що цікаво, що два міста є – Мюнхен і Франкфурт. Вони були обидва зруйновані в часи Другої світової війни. Але Мюнхен обрав історичну реконструкцію, і сьогодні це старе місто, ви заходите в дійсно такі старовинні квартали, які вражають своєю величчю. А Франкфурт обрав зовсім інше – сучасна архітектура, сучасний стиль, сучасне планування. І там це абсолютно такий Нью-Йорк називають його, європейський Нью-Йорк. І от фактично одна із таких мегатем, які от я побачив на власному досвіду в Німеччині, те, що німці дуже прискіпливо ставляться до концепції відродження конкретного історичного середовища. Або ми вибираємо сучасний шлях, або ми вибираємо історичний шлях. І от в цих двох якби межах вони вибирають. Є виключення, я їх також покажу на прикладі одного з історичних містечок невеличих, які от нам показували також. Це нічні екскурсії. Вони є зараз у Львові, вони проводяться також і у нас, я даю, хтось організовує. Але настільки, от ми також відвідали нічну екскурсію в Мюнхені, подивилися, звичайно, особливий колорит, от тут справа, якщо зліва, точніше видно, тобто людина, яка проводить екскурсію, вона в такому старовинному середньовічному вбранні, з алібардою, от, вона така експресивна, розказує не історичні факти. Вона розказує, ну точніше, не послідовність історичних фактів, вона розказує окремі випадки з історії сімей, от хто тут був, а чому так ховали. Фактично екскурсія триває 3 години, люди невідривно з неї слідують. Після цього моя колега-історик з Луцька, яка знає багато взагалі з історії нашого регіону, вона каже, я нічого нового, в принципі, про Мюнхен не дізналася, але я дізналась про от таку от живу історію Мюнхена. От. І вона повезла в Луцьк от ідеї, таким чином можна було би удосконалених, в них проводяться такі екскурсії містом, удосконалити свої екскурсії і ввести нові. Поки що в Україні такі екскурсії ну, явно якби, пробують, скажімо так, набувають свої потужності. Наскільки мені відомо, то у Львові вони поставлені на поток. Але я думаю, що у нас також
в наших містах є що показати. В нас вночі може воно може краще виглядати, ніж вдень. Йдемо далі. Ревіталізація. Наступна тема, яку я би хотів торкнутися. Звичайно, німці в цьому дуже показали велике досягнення. Це використання закинутих непотрібних об'єктів для нових і особливо культурних потреб. От, власне, один із проєктів, власне, який ми відвідали, називається «Центр мистецтва і урбаністики». Значить, яка історія цього місця взагалі? Одна з історій. Ось стара приміщення, сюди приїжджав поїзд, і були свого часу залізниця тут підходила, і розвантажували вагони, і от, власне, вони в місто в'їжджали от через цей такий великий такий бункер. У нас в Хмельницькому теж є, залишились такі частини на вокзалі. Да? Зараз місто виросло, це Берлін. Фактично ці споруди, величезні залізничні станції, оці от, приміщення стали непотрібні. І район міста подумав, що нам робити, яким чином нам його досконалити. Оголосив конкурс, хто що пропонує. І конкурс виграла молода команда таких митців, які запропонували створити цей центр мистецтва і урбаністики. Тут вони зробили його дуже просто, розбили на дві частини. Одна більша частина, яку ви бачите справа, це є проєкт арт-резиденції. Хто чув, хто не чув, я декілька слів скажу. Це проєкт, який зараз в світі надзвичайно набирає великих обертів, багато років він вже діє. В Україні також його намагається зараз впроваджувати. Тобто розташування певної території віддачі для постійного проживання митців, не постійного, а тимчасового проживання митців з різних країн, місцевостей, які творять в цьому місті. От, які мають можливість там проживати. Це оплачується, як правило, країною, яка їх делегує. І вони там живуть. На другому поверсі, ну я потім покажу план, знаходяться власне свої апартаменти, на першому поверсі їхні великі майстерні. Зліва common space, загальний простір, велика зала. Причому от мене здивувало, якою простотою вони поставились до облаштування такого простору. Це зал для концертів в центрі Берліна, фактично. От власне розбивка, на яку можна подивитися. Кожному митцю виділяється кімната, приблизно 30 квадратних метрів для проживання і приблизно 40-50 квадратних метрів під майстерню. Будь-яких напрямків. Те мистецтво, я дивився, хто там приїжджав, ну, абсолютно різні люди з всіх континентів світу. Сьогодні це місто один з найбільших популярних місць Берліна щодо митців. Вони приїжджають, за такими правилами вони там живуть, вони проживають від 3 місяців до 9 місяців там. І раз на місяць у них є день відкритих дверей, коли будь-який житель Берліна може прийти подивитися, що роблять там ці люди. Він має пустити їх в майстерню, показати, що він створив за цей час, ну і тому подібне. І потім, значить, він, власне, їде наступно там в якусь місце. От, власне, цей загальний простір, спільний простір, простір для громади міста, які вони зробили відкритим. Фактично, ви бачите, жодного якогось такого фундаментального ремонту, він залишився на рівні якогось такого центру для перевозки. Проте, звичайно, в них потужний проєктор там є, який дозволяє демонструвати фільми. А ви запитаєте мене, а де ж місця для глядачів? А де ж, от, власне, де, якщо там концертні постановки, там для презентацій, для виставок, для публічних форумів, конференцій. От внизу якраз написано, це весь відкритий простір, місцева громада там збирається, просто, так би мовити, квартальні збори. От. А вони зробили дуже просто. Збоку стоять от такі от прості, ви бачите, піддони з під цегли, на яке набита буквально така от дуже простенька форма. І ну, в них там, каже, в нас от є такі, знаєте, як от в епіцентрі є такий маленький тракторець, який піднімає от такими двома вилами раз і піднімає грузи, і він перевозить їх в інше місто. В них є такий маленький, абсолютно такий компактний. Він каже, одна людина буквально за 30 хвилин робить будь-яку форму. Хочеш сцену, хочеш в рівні для глядачів, хочеш коло для круглого столу,
каже, абсолютно не має значення і дуже-дуже просто складається воно і не займає фактично місця і дуже динамічно. Я побачив для цього, наприклад, якусь можливість, певно, для наших, ну, в першу чергу, сільських регіонів, таких от, які не можуть собі дозволити якихось, мають великі приміщення, але не можуть собі дозволити там якихось кригарних меблів. Да? От такий простий варіант можливий для того, щоб використати в таких от величезних залах, які є, і в той, і це центр Берліну. Тут нічого немає такого, якби, ну, щось таке, що виглядає постійно. Для розрядки дуже цікавий нам зустрілося такий автомат. Значить, в центрі Берліна ми побачили в величезному там просторі також такий прей-омат, тобто автомат для молитви. Де будь-який, значить, громадянин, бажаючий або помолитися наодинці, або, можливо, познайомитися з іншими релігіями, може зайти, значить, закривається там, значить, ця фіраночка. А от, і от там от справа, бачите, вибір, тут от є там, там молитва, там така, різних напрямків, ну, ми дивилися там штук 20, напевно, різних напрямків або більше, в тому числі наша там, там Отче наш, там, православні традиції, ну, в інших традиціях. От таких цікавинок досить багато в Європі, от, ну, ми в Німеччині точніше побачили, які налаштовані. Я кажу, це якась була релігійна такий проєкт. Кажуть, ні, це був мистецький проєкт, який от, використаний, він, до речі, був не тільки в Берліні, потім я вже підготуючись до сьогоднішньої зустрічі, побачивши і Великобританії, такі от прийомати є, це такий великий проєкт міжкордонний, де, власне, люди можуть познайомитися з іншою релігією. От. І взагалі от ця тема, також одним словом скажу, ми в Берліні попали на таку цікаву месу, службу в одній з центральних церков Берліна, яка... значить, вона називалася «Поділяй, але не розділяй», от була назва цієї меси, яка була спрямована на те, щоб різні громади, різні релігії могли спільно помолитися. Там були мусульмани, там були християни різних напрямків, от, і там звучала витяг з Корану мовою, значить, власне, арабською мовою, там звучала, значить, молитва на латині, молитва німецькою, молитва англійською мовою. Ну і ми випадково попали на цей захід, але були дуже вражені таким от цікавим дійством, яке ми побачили. Ревіталізація. Продовжуємо тему. Цікавий колишній завод по виробництву пива, який в Берліні, так би мовити, ну, втратив власне свою актуальність в тому районі, де він знаходиться. Це знімки ввечері, тому, можливо, не дуже гарно видно. Розкажу, що вони зробили його ревіталізацію, віддавши під величезний мистецький центр. Там, ну, порядка 50 тисяч квадратних метрів, які отдані під офіси митців, під їхні майстерні, під різні галереї. От, платиться орендна плата невеличка, місто поставило, і за рахунок цього вони, по-перше, зберігли абсолютно, умова там така, збереження абсолютно тої, значить, обстановки, тої такого середовища, яке там є, тобто нічого не перебудовується, воно має бути в тому самому стилі, який є. Це місце для проведення, от ми якраз були в різдвяний час, минулому році, значить, початок різдвяних ярмарків, і там були унікальні ярмарки, це окрема тема взагалі, що вони там, як вони це роблять, дуже цікаво, я це не торкав. Ось просто хочу зауважити це броварня, да? От хочу звернути на верхній малюнок, зверніть увагу, як вони зробили вікна, як момент якраз реконструкції. Передня частина – це старі автентичні вікна, да? Або помінені на точно автентичні. А другий рівень – це пластикові вікна під, значить, дерево. Ну, тут, можливо, не так видно, ми там краще бачили їх. Тобто два рівня вікон, які зовні абсолютно не впливають на вигляд. Тобто воно таке, як є, таке, як автентичне. З наших сучасних умов це вже недостатньо тепло, вони ставлять просто другі вікна, які дозволяють нормально споглядати цей об'єкт. Знизу, ви бачите, це всередині, що відбувається. Якщо ззовні це такий старий старовинний завод, побудований з історією, з усім всім, це пам'ятка. Всередині це сучасний центр, там роблять дизайнерські меблі. Ну, про ці я не буду казати, тобто ми там тільки подивилися, як в музеї, і пішли. Регенсбург. Регенсбург, я ще хочу вам, закінчуючи тему Берліна,
на тему. Гроші з нічого. Противогаз в Берліні самий ходовий товар. Говорять продавці сувеніров. Що це? Так же, як вот эти советские фуражки. Спросом пользуются даже подделки. На чекпоинт Чарли, некогда контрольно-пропускном пункте между Восточным и Западным Берлином, сувениры идут на расхват. Туристы для Берлина важнейший источник дохода. Германская столица принимает 9 миллионов гостей в год. Эта сувенирная лавка – одна из 8 таких же. Их в столице целая сеть. Предлагаемые здесь безделушки покупают туристы со всего света. Практически весь товар производится в Китае, так что цены не кусаются. Ну, кусаются. 31 евро. Эти два сувенира обошлись мне в 7 евро. Цена вполне подходящая. Больше денег я бы за это не отдал, но за такую цену нормально. Пусть будет память Берлина. Маленькие сувениры приносят Томасу Тиле большой доход. И каждый год прирост на 15%. Его магазинчик находится в правительственном квартале. Достопримечательности тут море. Так что место бойкое. У Берлина есть свои фирменные сувениры. Эти миниатюрные Бранденбургские ворота идут на расхват. Оно и понятно. Они – символ свободы. От Бранденбургских ворот можно прокатиться на рикше в район Фридрихсхайм. Отчима дизайнеров. Один из них – Люди Гердес. Он шьет сумки. И знаете из чего? Из старых ковров, клеенок и велосипедных камер. Вторичное использование отходов абсолютно в духе Берлина. Раньше Герда занимался пошивом мужской одежды, а сейчас создает вот такие маленькие шедевры. Каждый из них единственный в своем роде. Берлин – это вечная стройплощадка. Отстраивать его не закончат никогда. Такой же хаос у меня в мастерской. Не знаю, когда наведу здесь порядок. Достатньо про Берлін. Такі коротенькі ролики. Було більш-менш чули? Чути? Да, я думаю, що... Щоб склати певне враження, тому що от, власне, такі, які ідеї в них є, що вони пропонують. Берлін цікавий для нас тим, що він, коли потрапляєш туди, більша частина Берліну дуже нагадує наш Київ або будь-який обласний центр України. От. Але, власне, от, вони змогли поставити от їхні переваги як дуже потужний туристичний культурний продукт. От, власне, їх представлення. Про що ми з вами говоримо? А далі Регенсбург. Регенсбург, ну також я хотів би почати з невеличкого сюжету, тому що з ним пов'язане якраз продовження моєї історії. Регенсбург. Кілька хвилин. Оце місто собору Святого Петра в Регенсбурзі. Висота 105 метрів. Это единственный в Баварии собор в готическом стиле, визитная карточка Регенсбурга. Другая достопримечательность города – каменный мост. Протяженностью в 300 метров, построенный во времена Средневековья, образец зодчества того времени. Сам архитектор моста увековечил себя на нем статуей. Этот мост во времена Средневековья был восьмым чудом света. Во-первых, его построили в короткие сроки, начали в 1135 году, и уже 11 лет спустя мост был готов.
Во-вторых, только здесь, в Регенсбурге, в самой северной точке Дуная, круглый год был открыт переход через реку. Здесь пересекались торговые пути с севера на юг, с востока на запад. Und für diese Handelswege war es natürlich von enormem Vorteil, dass hier dieser sichere Übergang war. Сохранившиеся руины главных ворот города, порта Праетория, свидетельствуют о том, что Регенсбург, начиная со II века, имел отношение к римским легионерам. Регенсбург – один из древнейших городов Германии. Дома, построенные в период между XII и XIV веками, характеризуют и нынешний вид города. В 2006 году весь старый город был включен в ЮНЕСКО в список объектов всемирного культурного наследия, а в город потянулись туристы. В 2011 году в регенсбургских отелях было зарегистрировано 900 тысяч туристов. К ним следует прибавить 3 миллиона людей, приезжавших в Регенсбург на дневные экскурсии. Старые дома, история – это интересует меня больше всего. Неповторимую атмосферу средневекового города нигде больше в Германии не найти. Я и раньше видел фахверковые дома, но здесь постройки в несколько этажей. С одной стороны старинная архитектура, с другой атмосфера, когда в открытых кафе и ресторанах в основном сидят молодые люди. Ощущение, что ты находишься в Италии. Начиная с 2011 года на южной стороне Каменного моста расположился информационный центр для туристов «Всемирное наследие». Здесь можно узнать об истории старого города. На его территории находится около 1000 памятников архитектурного зодчества. И посмотреть их можно совершенно бесплатно. Идея очень проста. В определенном месте старого города существует информационный центр, где собраны все исторические справки о его достопримечательностях. Про це я ще скажу декілька слів, просто зверніть на це увагу. Те, що говорить цей молодий директор цього інформаційного центру, він більше, ніж просто інформаційний. Главна ідея концепції – відкритість інформації, якою можуть користуватися як горожане, так і туристи, взрослые і діти. Інформація подається на двох язиках – німецькому і англійському. Следующие достопримечательности города – аббатство святого Эмирама и замок Турн и Таксис, бывшая резиденция княжеской семьи. Большой зал для балов, как и спальные покои, стали частью дворцового музея, который открыт для посетителей. В этой части дворца могут находиться только исследователи и ученые. Княжеская дворцовая библиотека Азамзал. Исторический архив насчитывает более 100 тысяч книг и рукописей. Крытая галерея, так называемый крестовый ход, свидетельствует о том, что княжеская резиденция до 1810 года была монастырем. До следующей достопримечательности старой капеллы Регенсбурга всего несколько минут пешим ходом. Если верить легендам, то это самая старая церковь Баварии. После многих перестроек старая капелла обрела в 18 веке свой нынешний вид в стиле баварского рококо. В старой ратуше, начиная с 1663 года, проходили заседания Рейхстага Священной Римской империи германской нации. Политический и торговый центр, всемирное культурное наследие, Регенсбург во все времена был и является одним из самых значимых городов Германии. Это такие невеличкі, так би мовити, інтродукція в нашу наступну сторінку. Регенсбург, до речі, включений в список ЮНЕСКО останнім з об'єктів Німеччини в 2006 році. Після цього от йому повезло, скажімо так, вважають. А наступному нашому місту, де ми були, місто Хайдельберг, не повезло, тому що майже однаковою культурною спадщиною їх не включили в цей список. Ну, це окрема тема, на яку нам, значить, скаржили, скажімо, місцеві ці. Але от про що би хотілося тут розказати, на що би більше звернути увагу. Звичайно, це інформаційний центр Регенсбурга, який ви чули директора музею, розказував про, власне, саму ідею декілька слів. Але я би хотів декілька слів більше розказати. Це не просто інформаційний центр з буклетиками, як в нас, зазвичай, ми можемо побачити в будь-якому місті і в Європі.
Вони замахнулися на що більше? На, власне, синтез музею і такого центру путівника для туристів. Ну, от, власне, ви бачите, що в центрі от, власне, класичний інформаційний такий центр з буклетами, з інформацією. А далі ви можете побачити збір з музеїв, реальних експонатів з музеїв всього міста. І ось, наприклад, стара забудова міста, яка залишилася, яка от, власне, відновлена на такому сірому фоні. В середині такі невеличкі віконці, які підсвічуються. І якщо ви зазирнете в це віконце, ви побачите атмосферу, яка оце от знизу вона збільшена є, атмосферу середньовічного міста, як вона була. Надзвичайно цікаво, захопливо, багато відвідувачів заходять. Річ, ну, досить проста, я маю на увазі виконання, якщо навіть використати певні матеріали. От, але надзвичайно цікаво. Тобто ти можеш побачити життя конкретної вулиці цього міста. Ну, я так уявив собі, наприклад, вулиця Проскурівської, да, з вікнами, наприклад, там. Ну, хтось може уявити інше місто, так? Але от так, як вона була того часу. От в такому місці, в такому музеї, музеї історії міста, але це є інформаційний центр. Є от також справа, там вікна, наприклад. Вони також використані, вікна такі встановлені, ну, як прилади для, знаєте, якщо далі дивитись, такі як підзорні труби, але там замість підзорної труби вмонтований відеоряд, який показує вам, що ви могли би побачити тут, але не зараз, а декілька століть тому, з цього вікна. Це мало бути якийсь там вигляд на Дунай, де ви могли побачити, як от давні кораблі течуть. Тобто така реконструкція. Я розумію, що певні речі ми говоримо, вони дороговартісні, да? Але в якості, ну, ідеї я все одно їх залишив. В чому сутність цього інформаційного центру? Зверніть увагу на інші фотографії. А тут у нас зібрані конкретні артефакти з конкретних музеїв. Вони знаходяться в окремих таких нішах. І біля них надписи, що це за музей, де він знаходиться. А ось тут, от, це два різних вигляди, така спеціальна, ну, як знаєте, відривний календар зробили, де розташована карта цього музею з місця, де ви знаходитесь. Тобто ви знаходитесь тут, цей музей знаходиться тут. Ви відриваєте цей листочок, він малесенький взагалі, і ви з ним собі раз, ага, мені цікаво, я почитав, тут є такі-такі-такі унікальні речі, і пішов. Да? Ну, наприклад, у нас є художній музей, у нас є це. Тобто оцю ідею мені ще порадили подивитися, ще коли ми були в Києві на конференції, тому що звичайно цікаво для невеличких таких містечок, де культурна спадщина роз'єднана в різних місцях. І для того, щоб зібрати її в його єдине, вони зробили такий інформаційний центр. Ну, от, власне, нічого подібного ми поки що принаймні не бачимо. Наступна тема – це реклама. Реклама в історичному ареалі. Ну, я думаю, що це тема більш-менш відома, що в Європі взагалі до цього ставляться дуже прискіпливо. Але я хотів декілька зробити акцентів, використовуючи ці фотографії і той досвід, який ми побачили. Звичайно, там можна сперечатись, да, про вартісність спадщини, да, там в нас 100 років, там 200, 300, 500 років. Проте, звичайно, загальна схема вивісок реклами, вона абсолютно не давліє, да, так би мовити, не переважає над самою архітектурною спадщиною, над самими архітектурними будівлями. І тут є дуже цікаве, от нам звертало увагу, от я спеціально страхував, от як розташований магазин. Да? Вивіски, буквально невеличка вивіска, яка взагалі не кидається в очі людині, яка йде. І ти йдеш фактично по середньовічному місту, а не звертаєш уваги на яскраві сітілайти. От, наприклад, спілкуючись з спеціалістами з охорони культурної спадщини в Регенсбурзі, вони сказали, в нас заборонено на рівні федеральної землі в таких історичних місцях використання світлової реклами. Тобто реклама з використання неону і будь-яких інших приладів, що світяться. Ми спеціально пройшлись ввечері, побачили, ну, невеличкі підсвіточки є, але вони абсолютно не спотворюють виглядом старовинного історичного місця, по якому ти гуляєш. От. Звичайно, в цьому плані для нас ще є багато чому повчитися. От, власне, інші місця – це Регенсбург, Хайдельберг. Я от склав такі декілька панорамних фотографій на вулиці, де ви бачите, що фактично в кожному з них розташовані магазинчики. Тут, до речі, дуже цікава тема, підняли нам німецькі колеги. Вони сказали, що от наша політика не для туристів, хоча для нас приїжджає, ви почули, мільйон туристів тільки зупиняється в готелях, 3 мільйони на один день. Але ми орієнтуємось на тих людях, які живуть в цьому старовинному центрі, тому що ці люди не мають бути як в тюрмі.
що вони там реально, коли так багато людей, не вийдеш нікуди. Ми, каже, працюємо з ними, ми спеціально робимо для них заходи, щоб вони, і даємо їм в оренду приміщення невеличке в самому-самому центрі, щоб вони розвивали свій бізнес. Чи от щось вони переробляють, чи щось продають. Пріоритет видається для тих людей, які тут живуть. І це надзвичайно цікаво, тому що ті люди фактично розуміють, що місто до них цікавиться. Місто для них також щось намагається зробити. Тому що, звичайно, конфлікт, коли сотні людей проходять біля цього міста, і їм навіть неможливості вийти з коляскою прогулятися нормально, це є великі там, і вони на це зауважують. От, власне, навіть такі нам показували нюанси цікаві. Ну, от зліва це вже вечірня фотографія, я розкажу, що тут. Це старовинне місце, зараз це знаходиться кафе, знамените по всьому світі кафе Subway. Це така мережа кав'ярень, таких фастфуда, скажімо так. Вона дуже відома по всьому світі. Але всюди ви можете побачити такими величезними рекламними літерами Subway. Це така дуже... А тут скромна вивіска Subway, а зверху залишилась вивіска, яка була тут 100 років тому, магазин. Тобто, коли проводилась реконструкція цього місця, да, настояли значить, відділ архітектури і з охорони культурної спадщини, наполягли, щоб вивіску старовинно не збивати, а залишити так, як є. І ви можете побачити навіть, що там написано, наприклад, там тканини, а там є зараз в фастфуд. Тобто навіть до такого вони доходять, щоб не торкати те, що було на місці. І знову ж таки, от справа ви можете подивитися, да, як скромно зроблена ця вивіска. Реконструкція пам'яток. Наступна тема, яку би я хотів торкнутися. Для прикладу, от, власне, з нашої зустрічі нам показало дуже схоже на наші, да, класифікацію пам'яток, от, власне, і території, пам'ятки, охоронні зони. Дуже схожа якби, ситуація знаходиться у них там. Власне, по законодавству, в них ситуація, що в них немає Міністерства культури взагалі, як такого органу. Всі функції передані на місця, в землі. Землі – це наша, ну, це Федеративна Республіка Німеччина, хочу нагадати. Да? І кожна земля має своє управління, свій орган, який займається певними пам'ятками, певними категоріями. А от стосовно таких пам'яток, як архітектура, житлова архітектура, вона передана взагалі в міста. І от там створюються відділи управління. Причому, що цікаво, ми якраз спілкувалися з фахівцем управління культури, управління архітектури і захисту культурної спадщини. Я кажу, а чому у вас це поєднано? У нас, наприклад, є управління культури і є управління чи департамент архітектури займається. Це два різних, наприклад. Кажу, так, да, у нас була така проблема 10 років тому. Але ми перехворіли цією хворобою. Ми зрозуміли, що коли зустрічаються ці два спеціалісти з різних управлінь, з різними начальствами, з різною політикою, дуже важко прийти до якогось консенсусу. Тому ми поєднали давно вже це в єдиному управлінні. Департамент охорони культурної спадщини і департамент архітектури. І каже, у нас, ми дуже так тривало і попунктно розпитували, як в них відбувається робота. Робота відбувається дуже схожа на роботу консультативної ради по захисту культурної спадщини при обласному управлінні культури. Лише рішення – це фактично вже єдине узгодження рішення, яке стосується всіх зразу ж. Тобто фактично там приймається, одразу цією радою приймається рішення резолютивне, яке є обов'язковим по питанню, яке є в місті. Більше того, спеціалісти управління мають право, вони ж це управління, мають право санкції, накладати санкції. Тобто вони бачать, щось відбувається, тут же накладають штрафні санкції на порушника, який, наприклад, почав переробляти вікна без дозволу. Ну, про надбудови там взагалі таки не може йти, що там щось відбувається поза цим. Я кажу, а хто вам повідомляє, це ж величезний історичний центр, вас небагато. Місцеві жителі, каже, тут швиденько в нас працює ця мережа, яка одразу нас поєднує, і ми одразу виїжджаємо, буквально в годину ми реагуємо. Тобто немає оцієї тривалої ланцюжка, да, що ми можемо рішати, але не можемо накладати санкції. Ми йдемо до того, хто накладає санкції, а він мені треба виїхати, я не вийду, я не зможу. Оцей ланцюг не зведений до мінімуму. Я думаю, це позитивна практика для України. Вікна. Ви можете побачити, це окрема тема, також обговорення. В них також центр міста розвивається, в них також шукається компроміс між новим і старим. Наприклад, в питанні мансардних поверхів. Вони йдуть на зустріч цьому безперечно, кажуть, ми не можемо тут не йти на зустріч.
хоча це історичне місто. Але вікна, вони абсолютно всі робляться під такі, які були там в цих будинках, по фотографіях все відновлюється. Тобто це може бути пластик, це може бути дерево, але воно має візуально не відрізнятися від того, що було тоді. Ну і тоді от дійсно така от цікава місцева архітектура. Щодо наступних реконструкцій. От, власне, приклад сучасної реконструкції. Тобто тут вже не стали наполягати на таким на дереві, наприклад, що було, чи старовинна якась різьба, тому що вона просто спсувалась. Управління дає згоду, щоб ви робили в тому стилі сучасному, як ви це бачите, цю, наприклад, вітрину вашого магазину. Але при умові, якщо там було дерево, то це має бути дерево. Якщо там був метал, то це має бути обов'язково метал. А стиль ви вибираєте самі. Єдине, що було, знову ж таки, реклама не була головною метою цієї вивіски і цієї вітрини. Да? І тоді ви можете побачити в старовинному будинку сучасні, наприклад, вітрини, так, з використанням металу і скла, але вони не кидаються, не забирають на себе увагу від власної історичної будівлі. Будівництво. Да, тепер від реконструкції до будівництва. От цікавий приклад будівництва в історичному центрі. Звичайно, тема там надзвичайно така болюча і надзвичайно вона така тендітна. Для них вони дуже прискіпливо до цього ставляться. Приклад одної з веж міста Хайдельберг, це місто Хайдельберг, яка залишилась, вона була одна. І, звичайно, місто росло, і треба було приймати от рішення. Це було декілька десятків років тому, сучасна будівля прибудована. І вони прийняли рішення, щоб от, власне, її прибудувати таким чином, щоб залишилось візуально сприйняття цієї пам'ятки, і за нею збудована вже будівля сучасна, по-моєму, це будівля університету. Добудова балконів і мансардних поверхів. Да? От, власне, в центрі синій чи такий блакитний будиночок, ви можете подивитися, це балкони прибудовані вже в наш час, буквально рік чи два тому нам показували спеціалісти. Вони звернулися власники з тим, що вони хочуть зробити балкони. От. І там вийшло так, що на першому поверсі балкон був, а на другому поверсі балкон не було. Каже, ми прийняли рішення, розглянули, що він має бути ідентичним. Один, щоб були вони ідентичні. От зараз, якщо подивитися, воно абсолютно виглядає гармонійно, не викликає ніякої проблеми з тим, щоб було. От можете побачити добудову мансардних поверхів. Да? Отут, от, власне, будинок зліва, він був добудований мансардний поверх. Проте він був добудований таким чином, що знаходячись знизу, ти, звичайно, не бачиш цієї надбудови, яка знаходиться вверху. І, звичайно, це є в стилі того, який надбудований сам будинок. От ще один мансардний поверх. Ви можете побачити, що автентична будівля закінчується червоним кольором, далі йде надбудова. Проте вона, звичайно, використана в формі вікон продовження того стилю, який був. І вона, знову ж таки, не сприймається такою, що є від'ємною, відмінною від того, що є сама будівля. Цікавий археологічний був під час розкопок знайдено залишки церкви більш старшого періоду. Це порядка, по-моєму, 11 сторіччя, вони казали, залишки церкви старовинної. І, звичайно, це центральна площа, вони не могли її залишити там такої якоїсь частини. Вони зробили на самої, виклали бруківку, да, це не фарба, це інший тип бруківки, яким позначили фундамент цього місця. І ось питання скляної архітектури. Нам спеціально, тому що я дуже допитувався стосовно, ну як же ж, ну скажіть, у вас має бути десь от, все ж таки сучасна архітектура. Так, є. І нам показали от такий приклад. Ви бачите, де історична забудова. На тому місці раніше там були гаражі ще такого, якби часів вже 20-го сторіччя, другої половини, вони не являли ніякої цінності. І, власне, захотів от створити таке скляничисто споруду. От. Точилася серйозна така дискусія щодо цього питання. Значить, цей спеціаліст, який з нами говорив, все ж таки на той момент прийняли рішення дозволити будівництво цього об'єкту. Він побудований абсолютно в такому ракурсі, як є, але ну, каже, ну, зараз місто виключило таку практику. Тобто ми, це єдиний об'єкт, який в нас є в місті, і ми більше до таких об'єктів не повертаємось, до такої практики не повертаємось. Ну і воно виглядає досить так, знаєте, йде так раз і воно прямо вистрілює, скажімо так, з тої архітектури, в якої воно знаходиться.
Ну, от. І в інших місцях історичних, невеличких, ми спеціально їздили в невеличкі міста. Ну, невеличкі, це мається на увазі не по Мюнхену і Берліну судити, да? А Регенсбург, це порядка 150-180-200 тисяч населення. Да? Вони намагаються, от все ж таки, навіть нові забудови нам показували, але вони в стилі тому, які знаходяться будинки, які розташовані поряд. Наступна тема – фортеці і парки. Фортеці і парки. Ну, звичайно, це окрема тема, велика тема, але я декілька слів хочу про неї сказати. Знову ж таки, зверну увагу, що вся акцент зміщено на місцеві землі і на законодавство саме місцеве. Тобто, наприклад, в кожній землі є управління замків і парків, яке займається управлінням цими об'єктами. Це не власність міста, це не управляється містом, тобто не входить в сферу управління міста, а це є вже рівень, скажімо, федеральної землі. Вони їх фінансують, вони ними займаються, вони ними опікуються. Власне, в даному випадку приклад сайта Шлос Хейдельберг, замок в місті Хейдельберг. Для нас дуже цікаво, тому що це є руїни замку. Фактично, ці живописні руїни, які сьогодні привертають увагу просто мільйонів туристів. На жаль, місто не отримало місце в почільному списку ЮНЕСКО. Сказали, що вже забагато за ними для Німеччини. Вам не достанеться, хоча ви теж достойні цього місця. Але в той же час замок, от ви бачите, який він є на сьогодні. Він знаходиться, так би мовити, в стороні від міста трошечки. Також є частково зруйнованим, є так прямо такі башти, які завалилися, їх так і залишили. От просто башти, які нахилені чи просто вже лежать. Одна з башт, вони так і називаються, башти завалені. От. Я спеціально лазив там, дивився, тому що, як маючи досвід волонтерської роботи, як це вони зробили, як вони укріпили, зробили це безпечним. Тому що ми розуміємо, що це є аварійний об'єкт, ну, по визначенню, да, якщо це є руїни. От. Але в даному випадку займається оцим от, в ЦУД управління замків і парків землі Баден-Вюртемберг, власне, які знаходяться. Ви можете побачити от на малюнку, на фотографії справа, що власне, є такі реальні руїни частково. Я запитував, чому замок не відновлюється? Чому замок не відстраюється? Да? Вони сказали, що в Німеччині була дуже тривала дискусія щодо цього питання. І вони зупинилися на тому, щоб от в Німеччині конкретно перемогла концепція консервації і залишення тому стані, в якому почали займатися архітектори і взяла під охорону держава. Без відновлення. Це принципово. Тобто, от саме в Німеччині, ну я не знаю, як можливо ніякій іншій країні, я наприклад, Польща, тільки ви знаєте, не знаю, багато інших прикладів. Але вони фіксують той стан, на якому було це знаходження. І якщо це руїни, вони просто залишаються такими руїнами, які от вони є, вони там облаштовуються і залишаються. І тому не вноситься ніякої іншої. Має бути все автентика. От дуже цікавий приклад ми побачили в цьому замку в Хайдельбергу, а саме річна карта. Річна карта допуску в замок. В замку проводяться всякі виставки, також музейні події, відкриті фестивалі і тому подібне. І відвідувачам пропонується за 20 євро купити річну карту допуск в цей замок, в цю фортецю. Взагалі там дуже розвинута така, знаєте, купіоптом, да, оця ідея, якщо ти хочеш, щоб приходили відвідувачі, особливо це стосується місцевих жителів, ти купляєш річну карту і будь-які події ти отримаєш по електронці, на смс-ку, на телефон інформацію, і ти зможеш пройти подивитися. От, я думаю, що це так досить цікавий такий нюанс для наших закладів, які хочуть, щоб постійно відвідувачі такі абоненти, не, абонементи точніше були. Оце просто декілька таких цікавих нюансів з замку. От, наприклад, стара криниця. Там не видно нічого, вони підсвітили такою, ви бачите, неоновою такою, да, полоскою, яка уходить вдаль, і кожен турист може заглинути досить глибоко, наскільки глибина цього є цієї криниці. Далі от просто стан замку всередині.
Перший поверх використаний, там є зали сучасні, вони існуючі, а верхні поверхи залишені так, як є. Тобто вони фактично є нежитловими, де-де-де залишились лише стіни. В них є невідомо чи відомо, от замку просто цікава, найбільша у світі бочка для вина в цьому замку Хайдельберг. От просто займала величезна бочка, місце, не знала, куди її дівати. Кажуть, виникла ідея декілька років тому, виникла ідея, є такий там придворний шут, який по легенді значить, дивився цією бочкою, і вони зробили всього на 3,80 євро, 3,8, майже 4 євро. Ви можете пройтися, от ви бачите, як людина така, вона зробила сходинки, пройтися за цією бочкою, зайти, і там вам нальють таку невеличку чарочку вина. І 3,80 євро, як нема. Але людина щаслива, що вона побувала на найбільшій бочці. От, ну, знову ж таки, от використання того, що в них є. Да? Воно займає багато місця, вони роблять з неї прибутковий маленький об'єкт для туристів. Ну, от, власне, так би мовити, фотографії, яким чином вони консервують. Тобто, от, кінець стіни завалений, я спеціально підійшов, нічого не рухається, порухав, подивився. Ну, немає каменів, які би вивалювались, нависала над тобою і могли в будь-який момент впасти. Все дуже щільно, от на правій фотографії це видно. Ще я спеціально заліз, хоч було там сиро, але думаю, треба використати цей шанс. Трошки полазив там, подивився. Ну, інші фотографії так само. Дуже коректно, воно там зафіксовано, що жодному туристу, який ходить знизу, не буде заважати ця конструкція. От, власне, тут фотографія, як скріпляло справа, зліва, точніше, видно споруда, можливо, там це другий склад був. Він був вже в аварійному стані, його такими скріпляли на правому малюнку, видно такими скобами спеціальними і так далі. Ну, Шванштайн, замок, про який ви, я вже сьогодні згадував, один із найчудовіших замків, найкрасивіших замків Баварії. Це, ну, дійсно казка. Я, напевно, можу тут без всякого казати, що побувавши там, я побував у Касці, тому що це одна з небагатьох місць, яка була от, дійсно втілена ідея, з самого початку була ідея цього замку, що воно має бути. Ідея цього замку, Людовік II, один із баварських королів, він, значить, побачив під впливом свого друга і вчителя Ріхарда Вагнера втілити в замку, в цьому, в цій фортеці, ідеї вагнерівських давньонімецьких легенд. Легенда про Парсіфаля і інші давньогерманські ідеї. І от, власне, весь замок, місце для замку, все, що є всередині, воно є втіленням от того, що ви можете побачити. Ну, це просто надзвичайно велике. Там кожен сантиметр, це він достойний просто величезної уваги, хоча він був побудований в 1876 році закінчений, не закінчений, частково закінчений, проте, звичайно, він є. В чому проблема там, яка є? В рік відвідується замок 1,5 мільйона відвідувачів. Тобто я ділив день, ну це виходить порядка 12-15 тисяч кожного дня, щоб брати без вихідних навіть. В них, звичайно, є проблема, от вартість квитка від 12 до 24 євро в цей замок. Яким чином впоратись з величезною кількістю відвідувачів, організувати їхні дороги. І от, власне, в них є спеціальний тікет-центр, такий для квитків, спеціальна будівля, де є три доріжки, означених різними кольорами. І там на вході ви зразу ж визначаєтесь, рамочка, куди ти заходиш. Перший, ти береш замок Ношванштайн плюс замок ще там, всі замки ти береш, ти йдеш по цій дорожці. Червоний, ти береш тільки два замки, ліва ти береш три замки. Все. І кожен, там різна ціна, зразу виходиш до різних кас, і величезна кількість людей може впоратись з таким навантажем. Ну, для нас це поки що, напевно, не є такою на даний момент великою проблемою, да, велика кількість відвідувачів. Проте я думаю, що ці ідеї в майбутньому стануть для нас цікавими. Дуже цікаво, як вони от до кожного квиточка, який ви видаєте, да, отримуєте таку невеличку карту. От чого мені, наприклад, не вистачало в наших об'єктах культури, де буваєш, я маю на увазі, в першу чергу, парки, усадьби, да, маєтники, фортеці, де визначено, отут от місце, де дуже гарна фотографія цього замку.
Оці місця, вони позначені, і дійсно звідти ти привезеш завжди гарну фотографію. В нас це ну, є, але це ж таки не розвинуто на такому високому рівні, як це розвинуто в Німеччині. Скільки хвилин тобі треба, щоб дійти до цього місця? Пішечки це займе 10 хвилин або 15 хвилин по середній ході людини. Тоді людина розрахує, ага, мені там варто йти туди, але ні, мені туди не варто йти, я не маю 30 хвилин чи 50, щоб дійти до цього місця. Тобто отакі от нюанси таких от простеньких маршрутів, які можна або дати в руку ту людині, яка приїхала, або зробити, можливо, просто таку спеціальну карту, я думаю, що це було б допомогло б також. Поряд з замком Ношванштайн знаходиться замок батьків Людовіка II Хоєншвангау. Да. Для мене це не німця, такі складні піруети в цьому плані, то вимовляти. Це сайт також цього, значить, в цій фортеці. От, вона знаходиться поряд, ось ця фортеця, вона така невеличка фортеця, яку полюбляв батько, от зверху вона так виглядає. Ну, там єдина проблема, що екскурсія для всіх триває 20 хвилин. По всій фортеці. Тобто, ну, я вважаю, це просто знущання над людиною, яка хоче щось дізнатися про це місце. От, тому що реально за 20 хвилин там можна просто посивіти від того, що ти бачиш, і того, що ти не міг от побути більше роздивитися. Тому що, ну, наприклад, одна кровать Людовіка II робилася 4 роки кращими майстрами Мюнхена. 4 роки. Тобто там такий витвір мистецтва, що хочеться його тільки одного розглядати, а на кімнату виводиться максимум 5 хвилин на всю убранство цієї кімнати. Речі, які там. Ну, що робити? Це є така традиція. От, власне, убранство, декілька фотографій я все ж таки поставив. Звичайно, сувенірна продукція. Да? Цим німці, європейці взагалі відрізняються, вони дуже до цього тактовно ставляться. Для наших замків я зробив така цікава, просто картонні для дітей забрала. Да? От, вони робляться з картону, в принципі, не над щось складне, да? Але користуються великим попитом, воно коштує недорого, діти в захваті. Паперові, справа зверху, паперові герби цього міста, да, от, власне, Німеччини. Також воно паперові, такі як щити невеличкі, вони також користуються попитом. Мечі дерев'яні по 15 євро. От, ну, просто, конечно, вражають набором. От, ну, ціни ми не прив'язуємося, самі ідеї цікаві. Да? Наприклад, ну, там в Нойшванштайні, звичайно, всяких різних, там символ цього Нойшванштайну – це лебідь. І там вони надзвичайно потужно розвинули саме навколо цього ідеї, цей там платочки і все, що завгодно. Я думаю, що ще можна буде взяти. Кому буде цікаво більш розлогу, в мене є, я спеціально ці сувенірні магазини відфотографував в якості ідей, що можна використати для наших музеїв, установ, фортець тощо. Це все є також, можна буде використати. От. Ну, от, власне, навіть от, цікава зліва, навіть пакетики в них зроблені управлінням замків і фортець, замків і палаців Баварії. І ці пакетики відображають всі їхні замки, які є у них в області, ну, в землі. З адресами, а сайтів, як знаходиться. Це такі пакетики ви отримаєте в сувенірному магазині. І ви одразу дивитесь це. Ага, от це значить, я тут був, а тут ще не був. Ага, тут можу зорієнтуватися. По дорозі, які ви йдете до цього замку, вам зустрічається отакі, багато таких от стендів, які ви можете побачити справа. Там знаходиться, ну, напевно, відома для німців особистість. І написано, що «А ти знаєш, хто це?» І з іншого боку написано, коли підеш, написано «Хто це?» або дрібнішими літерами написано «Хто це?». Таким чином вся дорога отакими стендами усіяна. Людина йде і хоче не хоче вивчає історичні особистості, які були в цьому місці, які пов'язані з цим місцем. І в той же час от, це така заманка «А хто це?» да? Чи знаєш, хто це? Воно завжди зупиняє, ну, змушує тебе подивитися. А от я щось відомо, але от щось не можу згадати. А чи знаєш, що він тут був? Дуже цікаво це зроблено протягом цього, власне, замку. От. Ну, власне, я хотів, щоб моя розповідь була не тривалою, щоб не перевантажувати вас багато. Я хочу ще на сам кінець включити ще відео з Хайденберга. От, яке... Thank you.
використано і знято з використанням дрона. Дрона, так. Можливо, є якісь запитання. Я намагався дуже різнопланово скласти, тобто не тільки по захисту культурної спадщини, але й по ідеям просто цікавим. Багато що залишилось за кадром, тому що я розумів, що неможливо за такий короткий час протягом години і 5 хвилин вкластися. Давайте будемо виконувати. Волонтерський рух по врятуванню, підтримки. Ви розмовляли, є якісь там подібно вашому проєкту? Відсутні. Досить відсутні. Є лише місцеві ініціативи, просто от такі, як люди хочуть щось зробити. У них це досить сильно розвинуто. Просто що люди, наприклад, от ми конкретно там брали анкетку, потім можу показати навіть. Люди в Мюнхені, в них є прекрасний парк, який розділений автострадою, автобаном. І вони хочуть цей автобан сховати в тунелі. От, щоб зробити повністю парк звідти, зверху, щоб це було. А Саля Бунда, де Луцька, яку собі ідею саму основну, крім підземель, яку вона живе? Крім підземель? Луць дуже, ви знаєте, Луць зараз дуже прогресивний, вони ініціатори, по-перше, цього маршруту, шляхи Деміновичів для європейських туристів саме. І дуже там хороша і мер, дуже цікавий, і команда в них там дійсно перспективна. Ну, от я попросив її перед нашою зустрічю написати, це колега, з якою ми їздили, з Луцька, от яку, власне, говорить, кажу, що тебе найбільше зачепило? І вона мені відписала спеціально, я от таку річ відкрив, розуміючи, що, можливо, таке питання буде. Я зачитаю тільки, от що її найбільше зачепило. Це інформація, яка є про культурні об'єкти, культурні події, починаючи від аеропорту і завершуючи готелем. Тобто ти приїжджаєш, ти заходиш, тебе все зустрічає в аеропорту, в ЖД вокзалі повністю. У нас те-то відбувається, такий-то семінар, такий-то фестиваль, ти те-то можеш знайти. Все, тебе одразу хапає, о, я зайшов, у мене є сьогоднішній вечір, я можу піти туди-то. Це цікаво те, що, от, звичайно, її зачепили. Ну, відсутність реклами, рекламних щитів, ну, це зачепило всіх нас. Насиченість та інформаційність експозицій. Іноді вони зроблені ні з чого. Також ви це побачили дещо, що часом вони чіпляють на таку дрібноту і роблять із нею цілий музейний об'єкт, за який ти платиш 15 євро. Повне використання культурних об'єктів, всі кімнати, тобто максимальне використання, максимальне розширення доступу, де ти можеш зайти як турист і подивитися. Ревіталізація культурної спадщини, власне, надання нового життя. Масштабні та якісні події, наприклад, як Октоберфест, Лангутське весілля.
можливо, ви чули, от ми були, проїжджали через Ландсуд, маленьке містечко, 20 тисяч населення, раз в 4 роки вони пройдуть фестиваль, на який з'їжджається 300 тисяч чоловік. І просто за цей раз 4 роки вони збирають бюджет на 5 років вперед. Тобто зробили просто, де значить, робляться. От Луцьк хоче собі таке щось зробити в плані весілля ланкутського, ідею хоча б використати цю ідею. Потім, що ще, різноманітні екскурсії, CityCard, про що я казав, можливо не казав, де ви, приїжджаючи в місто, можете прямо в ЖД-вокзалі купити карточку, допуск в усі музеї, галереї, філармонії міста. І відвідати сьогодні, наприклад, будь-що, що вам заманеться, або протягом 3 днів. Це єдиний допуск до всіх музеїв. Підземелля, ну і так далі. Брендування, звичайно, це брендування міста, те, що в нас немає в місті Хмельницькому, зокрема. От, наприклад, навіть от, цікаво, от Хайдельберг, невеличке містечко. От, вони книжку свою випускають різними мовами, і от їхній бренд. Heidelberg Be Welcome. І вони роблять тут, бачите, такий, якби, одразу вже такий бренд міста Be Welcome. Тобто, і це є всюди. В Мюнхені, ну, місто багате, навіть в них в центрі міста навіть люки всі з зображенням символу міста, тобто вони такі гарні зроблені. Скажіть, будь ласка, тема така, Друга світова війна. Десь щось ви там бачили? Як вони, може, ставляться до цього і взагалі? Так, ми дуже багато запитували їх за це, тому що ми були на екскурсії в Рейхстагі. От, зараз, до речі, готується протягом останніх буквально декільких моментів готується книга велика, яка буде видана в цьому році з усіма надписами на Рейхстагі, які були всередині. До цього це не було зроблено. От, і там можна побачити і надписи наших земляків. От у нас же ж проживають наші хмельничани, які розписалися і навіть знайшли свій надпис в Рейхстагі. І от вони зараз готують, власне, оцей формат. Потім для них ця тема дуже болюча, настільки болюча, що в них, наприклад, в Німеччині не підтримується, майже не підтримується нічого національне в плані хорових співів. Чому? Тому що хорові співи нагадують знамениті, значить, хори Гітлера, коли збиралися люди і співали ці от гімни. Тому в них це тільки громадські організації займаються. Держава грошей на, наприклад, тут як хор імені Вірьовки у нас чи інші національні колективи не виділяє взагалі. Це має розвиватися тільки з місцями, ну, громадою, за бажанням людини. Да. Тобто в них є така ця рана, яка була, не загоїлася, яка ще. І вони дуже до цього обережно ставляться. Хоча, звичайно, ну, той факт, що вони змогли фактично зруйнованої вщент країни підняти потужнішу країну в світі сьогодні, говорить про те, що вони змогли справитися з цим таким ефектом меншої вартості. От особливо це видно в Берліні. Що хотів вже звернути, такі нюанси ще. Макети для сліпих. Макети, які є взагалі не тільки для сліпих, але в містах різних. Це от Рейхстаг, територія Рейхстага, це Регенсбург, макет, це Мюнхен, центр міста макет зроблений. Дуже цікаво, вони от увагу для таких категорій, ми кажуть, да, ми проводимо екскурсію для сліпих, да, це в нас дуже багато людей таких приїжджає. А що, вони не мають можливості подивитись, побачити? Вони мають, от в них декілька стендів є в Рейхстагі, де можна побачити територію навколо Рейхстагу, можна побачити, пощупати сам Рейхстаг, зроблений із бронзи, або із матеріалів, які просто більш, ну, такі, якби, більш дешевих матеріалів, які є. От. І це також елемент їхньої культури, елемент їхньої мови. Ну, взагалі, Друга світова війна – це окрема тема. Я думаю, що якщо цікаво, я вам розкажу, що там. Якісь ще питання? Денисе, якщо, ну, скажімо так, повернутися із Німеччини в Україну і, наприклад, із Берліна до Хмельницького,
Ну, звичайно, хочеться перенести дуже багато із того німецького досвіду на наш рівень. Ну, просто свята справа це зробити, перенести. Але якщо от сформулювати і викристалізувати, от коротко сформулювати, в чому є різниця у цьому плані між Німеччиною і Україною, між німецькою громадою і українською територіальною громадою? Тобто, що стоїть на заваді от запровадженням цих інновацій у нас? Ну, ми знаходимося з ними десь, напевно, нас розділяють 50 років десь так. Фактично, ми сьогодні знаходимося на рівні, як ним це було там 50-60 років тому, з моєї точки зору. І на той час вони просто вибрали правильні пріоритети в розвитку культури. Тобто для них ефект от побудувати новий центр інвестувати, чи реконструювати, зберегти те, що є. Вони вибрали реконструювати, зберегти те, що є. І сьогодні вони через це мають мільйони євро відвідування з цього об'єкту. Ось, наприклад, Людовіка II, який побудував Нойшванштайн, деякі звинувачують в розтраті державних там, скарбниць і проще. Но сьогодні це вже окупилося в сотні, в тисячі. І це на роки і роки вперед спадщина, яка буде використовувати і давати гроші. Інвестиція в культуру, як показує Німеччина, найбільш ефективна інвестиція, яка є сьогодні. Ну, але я думаю, що це не вам розказувати, мені. Я маю на увазі, що серед нашої аудиторії з цим всі погоджуються. З тим, що це є так. От. А взагалі-то сьогодні, звичайно, це багаті землі. Сьогодні на питання наше, чи використовувати ви держбюджет для відновлення пам'яток? Вони кажуть, ні, нам місцевого міського бюджету вистачає. Ми беремо міські бюджети, ми тут реконструюємо цю будівлю. Я кажу, вибачте, ну це тільки проєкт, тут, напевно, у вас коштує сотні тисяч євро. Да, ну то що, це не проблема. За 2-3 роки ми піднімаємо це питання. Це я говорю на нашу розмову в Регенсбургі. Тобто, ну я був здивований, що бюджет містечка здатен сьогодні витягувати от реконструкцію і реставрацію і утримання цих пам'яток. Напевно, що питання все ж таки не стільки в грошах, не стільки в сумах, які готові інвестори в це вкласти. Я не готовий про це сказати. Не готовий. Не буду видумувати, не готовий сказати. Це дуже важливий чинник розвитку і реставрації, і цих. Безперечно. Безперечно. І ще одне питання. Там є така структура пам'яток місцевого значення, обновлених об'єктів, державного значення. Є така структура, яка ієрархія? З такої складної немає, але є в них поділ на пам'ятки, які є якби, так би мовити, національні і статус ЮНЕСКО. Ну, бо скільки в них 36 об'єктів в Німеччині, які досить багато по всій. Кожна земля має 3-4 пам'ятки ЮНЕСКО, які занесені. Законодавство, звичайно, ще от Ігоря, про що ви говорили. Тобто це законодавство, яке виконується, воно в нас також є. Але якщо б, наприклад, у разі якоїсь реконструкції одразу була б адекватна відповідальність за це, то після цього б не було б вимагань цього зробити. Тому що на наше питання спеціалістам в Хайдельбергу вони казали, ну як, ну ми зразу накладаємо і все, і це велика штрафа, і все, більше ніхто не пробує ще якось обійти, але ну, воно зведено через це до мінімуму фактично. Суворе дотримання існуючих законів. Навіть більше так, якщо ти власник будівлі історичної, він каже, я як спеціаліст, співробітник управління департаменту архітектури і охорони спадщини, роблю припис, зроби ремонт. Ти не зробив його протягом року, я накладаю на тебе штраф. Тобто навіть от така форма, тобто ти зобов'язаний доглядати за пам'яткою. Хоча там також не ідеально. Я запитував, є об'єкти, які, він каже, ну от там от взяла громада, яка там, ну старі, власник, старенька вже сім'я, яка вже не може собі дозволити. Він каже, ну що ж, ми робимо, чекаємо, поки зміниться власник. Що ж робити? Ну тут нічого, каже, не зробиш. Ми не змусимо ж його якось, йому вже там за 80, йому не до реставрації, не до ремонтів вже при всьому тому. Тому каже, ну що ж, чекаємо, приходить новий власник і може тоді йому, будь ласка, реставруй. Але це, каже, одиничні випадки. Але вони є. Ну, тоді немає питань. Я вам дякую за увагу. Я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч була для нас корисною. І хочу звернутися, що якщо хтось з вас побуває десь, обов'язково запрошуйте і давайте будемо ділитися тим, що ми привозимо з наших навіть приватних подорожей. Тому що це насправді збагачує всіх. Дякую.